Про те, що з кожною хвилиною все менше і менше залишається часу до Нового року, нагадує і головна ялинка Івано-Франківська, яка вже засяяла святковими вогнями. Оскільки лісову красуню встановлювали насамперед для наймолодших мешканців та гостей міста, то на відміну від попередніх років цьогоріч її запалювали діти. Таку традицію започаткував міський голова Віктор Анушкевичус. Івано-Франківська лісова красуня засяяла новорічними вогнями. Цьогоріч вони напрочуд патріотичні – сині та жовті. Синьо-жовті банти та кульки – головна ялинка міста цього року сяє по-особливому. На думку міського голови Віктора Анушкевичуса, Івано-Франківськ такої патріотичної красуні ялинки ще не мав. Такої ялинки, я не знаю, можливо, сміливо дуже скажу, в історії Івано-Франківська не було, тому що вона прикрашена виключно кольорами України, національної символіки, тобто жовті зірки, сині сніжинки. Більше того, представники молоді, молодіжного міськвиконкому зв'язали 800 бантів. І сьогодні от українські банти в кількості 800 штук прикрашають цю ялинку. Не обійшлось цьогоріч і без нових традицій. Запалювали новорічну красуню не мер міста, а пластуни. Кажуть, були здивовані такій пропозиції. Ми дуже насправді здивувалися, коли запропонували нам запалювати ялинку. Дітки одразу не розуміли, чому саме вони. Вони знають, що завжди мерія виходить, очільник міста запалює. Вони дуже здивувалися, але бачите, ми зібрали багато пластунів, це далеко не всі пластуни, але дітки з задоволенням виходили на сцену і було цікаво, як же то буде оце засвідчення ялинки. До виготовлення новорічних прикрас для цьогорічної ялинки долучився Івано-Франківський міськвиконком. Впродовж 6 днів хлопці та дівчата виготовляли синьо-жовті банти. Це приємно навіть не від того, що іменно твій бант висить, а дуже приємно від того, що ти зробив таку добру справу справді для міста, що ти зробив для дітей щось приємне. Мешканцям міста цьогорічна ялинка дуже подобається. Мені дуже сподобалася ялинка. Цього року вона в державних кольорах таких синьо-жовте. І більш сучасніше, більш LED-підсвітки такої. Дуже гарно, навіть красивіше, ніж того року. Нехай 2014 рік, рік синього коня, для вас, наші любі телеглядачі, буде сповнений хорошими новинами та щирими посмішками. Ольга Грицев, Ігор Попик. Новини телеканал РАІ.